Привіт-привіт! Це «Ранок на Теле Всесвіті» і з вами я, його ведуча Христина Сливка. Стабільний початок для ранку – це кулінарна рубрика. Що сьогодні у меню, дізнаєтесь далі у програмі. Як завжди, розкаже про новини з усього світу Вадим Дмитриченко. Ну а наприкінці програми ми поспілкуємось з гостями прямо тут у студії. Ви готові? Ми починаємо! Сьогодні Костянтин Грубич приготує нам не повсякденну страву, але з дієтичного м'яса. Кролик в гірчично-сметанному соусі. Це має бути смачно. На вулиці справжня зима, холодно, і я вирішив приготувати щось таке гаряченьке. Нехай це буде кролик. Я його готую вкрай рідко. Ось купив кроля на базарі, мені його там розрубали на частини, раджу це робити всім. І залив далі водою разом з оцтом. Треба, щоб вийшла з кроля уся кров. Отже, 3 години кис кролик в оцтовому розчині. Подивіться, яка вода. Все ж таки... Кроля бажано вимочувати, бачите, червона, щоб крові не залишилося. Зливаємо, промиваємо в холодній воді. І перед тим, як маринувати, кожен шматочок треба гарно висушити. Це трішечки марудна робота, але результат того вартий. Подивіться, все буду готувати в ось такій великій гусятниці. Я її дістаю раз на рік, може 2-3 рази, ну не часто, тому що вона важка, це треба мати привід, щоб її дістати. Беру рушнички і обтираю отак, як промокашечкою, кожен шматочок. Кролик мені дістався не маленький, так кілограми на 3. Ну це по 120 гривень кілограм, це вийшло 3 з чимось, ну коротше, майже 400 гривень, так що святкова страва з усіх позицій. Витираємо і зробимо, ви знаєте, я перечитав багато рецептів, як готувати цих кроликів, і з свого власного досвіду, і тітоньку мою полтавську Нілу запитував, тому що коли я був маленький, то вдома розводили кролів. Раніше це взагалі було розповсюджено, а потім якась халепа, хвороба, і всі кролі повимирали. Ну, їх зараз набагато менше, ніж, наприклад, в 70-х роках було в українців. І у французьких кулінарних книжках, і італійські рецепти, що майже всюди кролика маринують перед тим, як смажити і потім тушкувати. І у багатьох рецептах маринаду використовують мій улюблений інгредієнт – гірчицю. Отже, беремо гірчичку. Ось, кроля тут кілограма 3, тому, я думаю, 2-3 столових ложки гірчиці. Для смаку абсолютно трішечки солодка нотка. Можна мед, але я беру вишню. В різних рецептах пишуть, що покласти гілочку тім'яну або чебрецю. Але в мене є ось середземноморські трави. Додаю середземноморські трави, тому що немає в мене гілочки тім'яну. І буквально дрібку орігано грецького, материнка. Греки цю травичку всюди додають, це їхня фішка така грецька. Додаємо. І ну, десь пів склянки оливкової олії. Так, і сіль. Хоча солити можна і пізніше. Добре вмішую. Гарненько вимісили і на пару годиночок закриваю і терпляче чекаю. Минуло 3 години, я вже поставив ось таку сковорідку грильовану. Відкриваю м'ясо, воно промаринувалося, можна і більше. І моя тьотя з Полтави Ніла, ми вже її бачили,
сюжеті про холодець, порадила смажити на маргарині. Каже, що так здавна люди робили, тому що тоді буде більш виразна скоринка. Спробуємо. А може на вершковому маслі. Беремо шматочки до золотистої скоринки. Такі гарні шматки. З кожного боку смажимо хвилин по 5-6. Смаження – це перший етап. Далі будемо тушкувати і все приготується якнайкраще. От смажилося м'ясо. Весь жир виливаю у гусяницю. Додам кілька листочків лаврушечки. Перчику. Ще солі. І за українською традицією для пом'якшення, очевидно, ось у мене ще є запаси сметани. Все. І закриваємо кришечкою. І десь годинку-півтори, треба перевіряти. Запікаємо при температурі 180-200 градусів у духовочці. Кожні 10 хвилин треба відкривати і поливати тим соком, який виходиться. Закриваю. Ось так виглядає кролик через 20 хвилин після тушкування. Зараз я просто беру і поливаю соком, що виділяється. Кульмінація моєї кулінарної історії. Не годинку, а півтори тушкувалася кролик. Я його підливав, розрізав на маленькі шматочки. Боже, яке ж воно важке. Родина вже сидить за столом. Вимикаю. Ох! Це така смакота. Люди добрі. Легко ріжеться. Бачите, скільки жиру. Але це дуже смачна підливка. Ріжеться просто, без зусиль. Тане в роті. І за цю смакоту я вас прошу про одне. Напишіть щось хороше, підпишіться на канал «Смачна країна». І найголовніше, будьте здорові. Любіть Україну, любіть себе, любіть своїх близьких. До побачення. Ми не забули про Всесвітній день сміху, тому зараз ми покажемо вам футболістів у спортивній формі з котиками. Далі смішний кумедний інфоранок Вадим. Додай нам гарного настрою. Привіт, Христино, вітаю вас, шановні телеглядачі. Христино, допоки ми з тобою розпочинаємо ранок наших телеглядачів зі столичної студії, дехто дивує фанатів, хтось лякається рибки, а для жінок вчені підготували приємний сюрприз. Саме про такі цікаві, курйозні та смішні новини поговоримо далі. У Китаї запустили очищувач повітря на сонячній енергії. В місті Сіань запрацювала найбільша в світі установка для очищення від смогу. Очищувач працює на сонячній енергії та щодня фільтрує до 8 мільйонів кубічних метрів повітря. Про це повідомляє Earth Chronics of Life.
Головною інновацією установки є те, що вона працює в пасивному режимі. Скляні дахи уловлюють сонячне світло та нагрівають повітря, яке по системі трубок піднімається вгору в головну трубу висотою 18 метрів. У трубі забруднене повітря проходить крізь низку фільтрів і викидається в атмосферу вже очищене. Щодня установка пропускає від 5 до 8 мільйонів кубічних метрів повітря. Дані з датчиків забруднення вказують на зменшення концентрації твердих частинок в повітрі на 19%. Вартість будівництва очищувача складала $2 мільйони, а загальна площа очисних конструкцій дорівнює 10 квадратних кілометрів. Але попри успіхи, екологи мають чимало претензій до роботи очисної станції. Оскільки немає даних про те, чи очищає вона антисмогова установка ця від двоокису сіри, однієї з найбільш забруднюючих речовин, що забруднює повітря. До того ж, експерти стверджують, що однієї такої станції замало. Для відчутного очищення повітря потрібно кілька десятків таких споруд, а через чималу площу комплексу зробити це буде досить проблематично. Нагадаю, що в Китаї проблема забруднення повітря від смогу особливо актуальна. Через бурхливе зростання промисловості з 80-х років минулого століття екологічна ситуація в країні перетворилася на критичну. Паща розміром із катер. Величезна акула налякала туристів. Величезна китова акула в притул наблизилася до туристів, що відпочивали на яхті біля узбережжя Австралії. Пливла разом з катером упродовж 50 хвилин. Сфотографувати найбільшу у світі рибу вдалося Тому Кеннону, пише 24 канал. Поведінка акули була нетиповою, адже більшість часу вони проводять на великих глибинах. Цього ж разу риба пливла попід човном. Якби була хижаком, легко проковтнула б катер, але китова акула харчується тільки планктоном та дрібними організмами. На Бермудах знайшли припливну пляшку з посланням. Хлопчик з Бермудських островів знайшов послання в пляшці, яка пропливла більше 1 000 км. Про це повідомляє UPI. 12-річний Джозеф Валіс виявив пляшку в купі сміття, коли збирався на пляжі разом з однокласниками. Він зауважив, всередині пластиковий пакунок є, і вирішив показати знахідку батькові. Разом вони відкрили пляшку і розшифрували текст записки за допомогою ультрафіолетової лампи. Як з'ясувалося, її кинули з французької яхти в квітні 2014 року на відстані більше 1 000 км від Бермудських островів. Автор записки просив знайшовшого зв'язатися з ним. За словами Джозефа, вони з батьком відправили лист на вказану електронну адресу, проте поки не отримали відповіді. Як зефірки, футбольний клуб вбрався у форму з Hello Kitty. Гравці справили неабияке враження на вболівальників. В'єтнамські футболісти вирішили вийти на гру у дещо незвичайній формі на одному з турнірів. Гравці шокували вболівальників своєю рожевою формою із зображенням відомого героя японських мультсеріалів Hello Kitty. Зазначимо, що окрім збірної В'єтнаму, на цих змаганнях були представлені такі команди від Таїланду, Ірану, Китаю та Лаоса. Зазначимо, що гравці додали собі шанувальників завдяки цій неперевершеній та водночас дуже веселій формі. В стилі Мікі Мауса – божевільна зачіска футболіста Манчестер Юнайтед. 30-річний півзахисник Манчестер Юнайтед і збірної Бельгії Маруан Фелайні, який відомий пишною шевелюрою, зробив собі неймовірну зачіску. Бельгієць зробив нову зачіску для JQ Style. Нове обличчя Маруана, який став схожим на Мікі Мауса, викликає легкий шок і здивування. Свій головний шедевр футболіст опублікував в мікроблозі Instagram. Відзначимо, що в нинішньому сезоні на рахунку футболіста 17 матчів в англійській прем'єр-лізі і 4 голи. На даний момент бельгієць відновлюється від травми коліна, його повернення намічено на кінець березня. Вчені створили диво-труси. Британська компанія Wacker запропонувала інноваційний продукт – менструальні труси, які покликані допомагати жінкам пережити критичні дні з комфортом, пише The Sun. Труси для менструації дизайнера Ruby Raut спроєктовані таким чином, що їх можна носити, не використовуючи прокладки, тампони та будь-які інші гігієнічні засоби. Вони їх повністю замінюють. Модель чорного кольору приблизно буде коштувати близько 30 фунтів, а це –
дорівнює 1000 гривень. Труси можна носити безперервно до 11 годин поспіль, вони багаторазові і їх можна прати в пральній машині. Менструальні труси – це свого роду аналог дитячому підгузку, але за заявою дизайнера більш зручний і менш громіздкий. Рубі вважає, що її винахід також допоможе жінкам заощадити сотні фунтів, які вони зазвичай витрачають на одноразові гігієнічні засоби. Такі новини в нас цього тижня. Ще більше цікаво розкаже моя колега далі, ну а нехай у вашому житті будуть тільки позитивні події. А ще наш Вадим був майже у експедиції, підкорював говерлу. Як це було і які краєвиди перед ним відкрилися, давайте подивимось. Вітаю тебе ще раз, Христино, вітаю тебе вже не зі студії, а з найвищої точки України, з говерли. Сьогодні, 24 березня, ми подолали цю вершину в 2061 метр, але з тим врахуванням, що дуже багато снігу, мені здається, тут трошки більше. Долав не сам, долав з подругою своєю, і поруч з нами йшло ще понад 400 осіб. Сьогодні ми потрапили на свято Говерляна. Це масове сходження людей в такий сезон, як весна, коли йде вже потепління. І, в принципі, небезпечно, як нам вчора казали рятувальники, небезпечно підніматися, але нам повезло, і ми сьогодні це ж все ж таки зробили. Це було важко, довго, але воно того варте. Тож, ще раз привіт з найвищої точки України, студія. Ну і привіт всім, хто мене знає. Отак ми готуємося до підйому на Говерлу. Вже темніше, як видно, да? 13 часів. Гори вже покриваються таким. Ну, нам тут трішки залишилося. Воно вершина. Да. Ні, ну красиво. Красота. Останні кроки. Важко, але воно того варте. Руки трусяться. Боже мой, ти посмотри! Ти посмотри, як це високо! Уважно подивіться наступний сюжет. У ньому ми покажемо, які головні убори не варто одягати. Але якщо вже вам дуже сподобалось, то будь ласка. Мода – дівчина з характером, а дизайнери – тим більше. Ці митці повинні постійно вигадувати щось нове і оригінальне, тому звичними образами вже нікого не здивуєш. Проте інколи їхня фантазія переходить усі межі. У цьому випадку нас здивував бренд Marc Jacobs. У загальному колекція непогана, але капелюхи не залишать нікого байдужим. А ще зверніть увагу на взуття.
Тому радимо усім, те, що диктують великі подіуми, не завжди доречне у повсякденному житті. І вже у звичному для вас режимі ми спілкуємося з артистами різноманітних жанрів. Співаками, музикантами, дизайнерами та багатьма іншими. Дивіться, хто до нас прийшов сьогодні. Інструментальний колектив, що грає відомі світові хіти та власні авторські композиції. Унікальний проект, суміш креативу та драйву. Зустрічайте! Гурт «Рококо». Вітаю вас, хлопці! Сьогодні з яким настроєм завітали до нас? З бойовим позитивним настроєм. Давайте знайомитись трошки. Давайте. Мене звати Ігор. Ігор. Михайло. Михайло. Володя. Володя. Познайомте нас зразу з інструментами своїми прекрасними. Це віолончель. Вона має ім'я, її звати княгиня Ольга. Ой, як гарно. Щоб ви розуміли. Так. Тобто кожен інструмент це як така своя особистість, дуже така рідна, близька. Це скрипка. Прошу. І ще одна віолончель. Ще одна віолончель. Ну поки що так, поки що ми ще думаємо. Ми ще так само думаємо, ми ще Христини не робили, але попереднє ім'я в неї Кім Кардашіан. Слухайте, це так по-сучасному. Ви сучасні, музику сучасно граєте. Давайте спочатку трошки так про вас, про вашу творчість, а потім вже побачимо, про що будемо говорити. Коли виникла ідея створити ваш гурт? Як давно це було? Як ви взагалі знайшлися всі разом? Дуже випадково, насправді, виникла ідея. Напевно, це доля. Так, напевно, кожен з нас десь в голові, десь з якогось там, з дитинства, з підліткового віку думав про те, щоб чи свідомо, чи несвідомо створити такий гурт і грати якусь таку схожу музику на того, що він собі там думав десь колись. Спочатку ми познайомилися власне з Михайлом, нас звела політехніка, у нас був відбір, набір на створення чи відновлення симфонічного оркестру. Ну і запрошували всіх, хто десь дотичний до музики плюс-мінус. Угу. От, і ми так з ним знайшлися, здружилися, ще грали перед тим в одному колективі поза оркестром. А пізніше, власне, до нас на оркестр запросили Ігоря за якихось там 3 чи 4 роки, чисто на підтримку, на те, щоб підсилити оркестр. І ми ще з Ігорем здружилися, і якось ми троє почали так спілкуватися, комунікувати, і вирішили, що в нас є якісь спільні ідеї, спільне бачення, і давайте щось грати незалежно від там якихось своїх колективів, будемо грати ту музику, яка нам подобається. Але вас же ж більше взагалі, ну, вас так. Скільки ви? Так, сьогодні так. Троє. А так, то вас? Нас п'ятеро в колективі. У нас в колективі ще є бас-гітара і барабан. Угу. А хто лідер? У вас є лідер? У нас, як такого чи лідера в колективі немає. Ну, у нас вони, просто вони, в принципі, перед вами. Залежить, в якій галузі. Ну, тобто, кожен з нас має якісь свої обов'язки. І, відповідно, кожен тягне свій кусок ковдри на себе. Ну, але ви не подумайте, що ми лебідь, рак і щука, а візі досі там. В одну сторону ковдри. Ми тягнемо. Лебідь, рак і щука в один бік. Ага. Одновекторний. Коли ви... Хто лебідь? Не знаю. Бо що то... Володя лебідь. Хто лебідь з вас? Хто щука, хто рак? Я рак, бо я рак по знаку розкопу. А я тоді щука виходить. Ой, я зачитав мікрофон. За якими критеріями взагалі ви підбирали одне одного? Кастинг робили. Просто ми з Володією почали, ну, власне, двоє гурт. А потім ми вирішили, слухай, дивися, ми такі з тобою, в принципі, десь там купіш однакові, і нам треба якийсь такий комок, знаєш, до комок такого світла, радості. І ми потім дивимося, іде по вулиці до такий віолончеліст Ігорков і каже, Ігор, слухай, хочеш з нами грати? Ви зразу оприділили, що він віолончеліст? Ну, то тому що він йшов з віолончелі. А, тут, я думала, вас. Ми просто подумали, що нам з Михайлом треба ще щось, ну, якось доповнити колектив і взяли так ще щось сумарне, треба між мною і Михайлом. Якісь інші інструменти їм треба були, вони вирішили взяти віолончель. Разнообразие. Жанр, в якому ви працюєте зараз, як він називається? Він називається симфонік-рок. З елементами. З елементами. Поп,
рок, джаз, драм енд бейс, фанк, соул, що там, як воно? Ну, фьюжн. Фьюжн, так, дійсно. І насправді ми намагаємося в творчості допінати більш різних стилей, тому що це дає можливість якось твої композиції якомога ширше воду різноманітнити. Це тобто ті напрямки ще, в яких ви теж трошки так? Ну, ми робимо такі суміші з декількох напрямків. Тобто, у нас одна композиція, це там може бути суміш там року і джазу. Тобто, у нас є така композиція. Інша до композиція може бути більш така з такою класичною манерою вступу, а приспів, допустимо, якийсь більше, не знаю, там соул і такі є речі. У нас просто всі учасники колективу дуже різні, і кожен учасник слухає якусь певну свою музику. І він може вносити якісь поправки. Каже, а давайте ми, наприклад, спробуємо заграти отам цей кусочок в такому-то стилі. Ми спробували, якщо, в принципі, всім подобається, то ми це так і залишаємо. І тому наш колектив реально достатньо унікальний, бо такого ніде більше нема. Ми, по-перше, на таких інструментах, по-друге, таке звучання, по-друге, з таким баченням. Чесно. Чесно. Ну так, як ви з інструментами, то ви сьогодні і покажете, що ви вмієте. Так. Ні. Ні? Так. Покажемо. У вас немає іншого вибору. А ви співати вмієте взагалі хтось з вас? Я ні. А ми так. Ні, та щось так співаємо. Ну, ви ніколи не думали, може започаткувати якусь вокальну партію, може би, щоб хтось заспівав? Чи ви налаштовані? Я пробував, але я з тональності вилітаю. Значить, не так вже й добре співаєте. Та, ну ви спитали, чи ми співаємо, не питали, чи ми добре співаємо. Я співаю, але вилітаю з тональності. Ви налаштовані суто на інструментальне звучання. Так. А знаєте чого? Тому що я справді в Україні ще ще не зайнята. Ну, насправді я не знаю до більш колективу, який би займався. Була не зайнята. Була не зайнята. Ну, тепер зайнята. Ми її власне вийшли зайняти. Сорі. Поїстить ваш. От така, так. Хвилювання перед самим виступом у вас є? Якщо є, то як ви з ним справляєтесь? Знаєте, ми вже відіграли стільки концертів, що хвилювання... Скільки? Я не знаю, думаю, концертів 700, напевно, відіграли. Ну так, серйозно, за років 5, напевно, думаю, концертів 700 ми вже відіграли. Треба, до речі, порахувати. Цікаво, ми якось за цим не задумувалися. Тому що зараз наша голова, наші думки зайняті, власне, авторським альбомом. Так, ми записуємо. Так. І як ми боремося? Ну, коли я чую, що в мене мандраж перед виступом на сцену, то я просто виходжу на сцену, він пропадає. Серйозно. От я ніколи не розуміла, це мені всі так артисти казали, що ми виходимо на сцену, і він пропадає. Ти просто боїшся того моменту, ну як боїшся, ну в тебе є просто певний якийсь там страх, ого, я вийду там зараз. Ти виходиш, ну і ти розумієш, о, все кляво, я вдома. Ну то ви просто цим живете, значить, раз так, легко справитись. Мали нагоду співпрацювати? Чи співпрацюєте зараз? З Михайлом співпрацюю. А я знаю, що ви з великим оркестром. Так, звичайно. Розкажіть про це, будь ласка. Ми співпрацюємо регулярно і ми взагалі відкриті до експериментів. І ми до любого реально готові там експериментувати, пробувати, щось шукати, щось нове творити. Два роки підряд у нас вже така традиція з'явилася, що ми давали концерти в Львівській філармонії з Львів Джаз Оркестра. Цей такий тандем був досить успішний, досить кльовий. Ще колись мали спільний проект з Назаром Савком. Так. Дуже-дуже давно. Так. Декілька років тому. Назар, привіт. А от чи пропонували вам за кордоном гастролі? Чи вже були такі пропозиції? Так, звичайно, ми виступали на фестивалях в Польщі, на Лемківській ватрі, на Днях української культури часто виступали, так що, в принципі, активно. Але пропозиції було деколи навіть більше, ніж концертів. Ну, тому що там деколи бувають якісь накладки, ну, знаєте, як то є по графіку. От. Але направду, якщо дорахувати пропозиції, то ми вже могли бути дуже багато де. Ну, це були фестивалі, так? Ні, не тільки. Це було сольно, це були ваші сольні виступи. Були і сольні,
різні фестивалі, ну, всякі, всякі, всякі різні виступи. Над чим зараз працюєте? От в даний період часу, чим ви займаєтесь? Ваш колектив? Зараз сидимо в студії. Ми на увазі в загальному. Сорочки, які сиділи, не знаю. Гарні сорочки. Це ми вибирали. Це нові. Перший раз дів. Покажіть, розказуйте. Ні, насправді ми зараз активно гастролюємо, тому що ми зараз знаходимося в турі, до речі, в другому турі. У нас якраз зараз У нас турі, у нас сьогодні концерт, але попри тур, попри активну концертну діяльність, ми активно записуємося на студії. Тобто ми там десь на вихідних десь там трошки їздимо, а з понеділка по четвер ми зранку до ночі сидимо на студії і записуємо свій авторський альбом. Так що скоро буде. Ну, я знаю, що у вас є дуже багато відео от в записі. Угу. Ми потім покажемо, режисери покажуть. Які взагалі, можливо, є у вас такі грандіозні плани на майбутнє, що ви плануєте? Я вже минулої програми гостей питала, як вони бачать себе там через 10 років? Угу. Ким ви бачите ваш гурт, яким ви його бачите через 5 років, хай буде? Через 5 років? Я думаю... Ви ніколи не замислювались над цим? Я думала, ну, мені, наприклад, дуже подобаються великі сцени, тобто я бачу рококово на великих сценах таких. А через 10 років, ми вже би звикли. Ну, ми на Марсі концерт, в принципі, дамо десь. Я ще ніхто б не давав. Ну, це було б класно. Ілон Маск. Ідея для стартапа. Що от вас, кожного з вас, надихає взагалі на те, щоб написати нову якусь композицію? Ігор, що тебе надихає на те, що... Я не пишу музику, але мене надихає солдати. Солдати, коли наш, от ти так дивишся, там регулярно ми там маємо якісь концерти, от у Львові там мали недавно концерт «Квартирник», зараз новий концерт буде мати у Львові. І ти так приємно, ти так от заходиш на квитковий сервіс і дивишся, що в тебе всі квитки продані. Ти такий «Єс!» Значить, люди хочуть приходити до тебе на концерти, значить, вони хочуть насолоджуватися тим всім. І ти зразу-зразу появляється в тебе якась така енергія, і ти працюєш і просто вириваєш асфальт під себе. І на тій енергії до нас, як композиторів РПК, дзвонить Ігор і каже «Хлопці, напишіть щось кварти». Так. І на завтра концерт, хлопці, що награти буде? Ні, жарти, такого не було. Ну, от, як взагалі, скільки вам часу треба, щоб підготувати повний такий от повноцінний концерт? Скільки вам треба часу на підготування? Наприклад, коли нам вперше запропонували співпрацю з оркестром, то ми програму підготували за місяць. Тобто в нас були вже свої досі твори, ми вже їх грали і знали як де, ну, всі нюанси. Але партитур для оркестру не було жодної. І ми, в принципі, тоді за місяць цього зробили, ну, це ж розумієте, це такий масив до роботи. Я пам'ятаю, після концерту до мені віддали десь таку пачку нот. Тобто партитури. Півтора пачки паперу пішли. Так, до партитури, до плюс поголосники. І це ми встигли зробити 45 хвилин музики. А на наступний раз ми зробили ще 45 хвилин. У нас вийшло півтора години. І то було 3 пачки паперу з тим всім. Я собі можу уявити, у мене просто батько музикант, він колись там комусь писав ці всі партитури. Ну, бачите. Я так приблизно маю уявлення, але ніколи цього не бачив. Ви, у вас десь тут є з собою, ви мені покажете? З собою трохи тяжко видати, але так то можна. Взагалі, коли от ви вже вийшли на сцену, реакція публіки на вас має якийсь вплив? Можливо, є такі обличчя, ви дивитесь, а їм не подобається. Має. Має, звичайно, великий вплив. Від того, напевно, теж залежить оце от складове переживання. Коли ти виходиш в абсолютно незнайомому тобі залі, взагалі поняття зеленого не маєш, яка буде реакція публіки. Дивляться на тебе якось, ну, дуже по-різному. Тобто люди спочатку не знають, як реагувати, а потім за кілька композицій, от, власне, оцей от рівень переживань спадає завдяки тому, що виростає рівень довіри і рівень уваги від слухача. І тоді ти вже думаєш, ну все, публіка тішиться, значить все буде добре, можна розслабитися і повністю віддаватися емоціям концерту. Але люди деколи бувають такі різні, такі смішні. Ти десь там на концерті відриваєшся, щось граєш, там посміхаєшся, він такий сидить. Ти там відриваєшся, сміхаєшся до нього, він такий. А потім після концерту підходить. Чувак, так кльово. А Ігор... А тобто він такий є, так класно, мені так сподобалось. А він такий є, просто виявляється, він такий є, так що? То можна взяти цю паличку так лише? Поснись. І такі зірочки. Ні, ну,
Я справді дуже багато залежить від самих людей, від їхнього сприйняття. Наприклад, добуває так, що ти дійсно довиконуєш, вкладаєш, віддаєш свою там модернетику в зал, а люди там на перших рядах, добуває, що вони такі люблять так трошки позаліпати, і вони просто сидять і як філармонії дивляться так на тебе. І може бути, але це навіть може бути через те, що люди перше, коли нас бачать вперше, то вони не зовсім знають, як поводиться. Тому що класичні інструменти, вони перш за все спонукають для того, щоб ти сидів як там в залі там, якогось театру чи філармонії, але потім вони бачать, що ми якось поводимося не так, як класичні музиканти. Запідозрюють, що в принципі щось іде не по плану. Так. І потім вони починають, вони там втягуються в цей концерт, в музику і ще до кінця концерту. Зрозуміло. Я хочу повернутися трошки до самого початку. Коли ви навчалися, у вас у всіх музична освіта. Так. Чому ви прийшли саме ось до цих інструментів? Чому обрали скрипку? Михайло скрипку обрав, а ви обрали віолончель. Я прийшов в музичну школу. Я прийшов, щоб попасти в музичну школу, я прийшов там невеликий там тест такий специфічний. Діти, я знаю, вони не люблять музичну школу, там сольфеджіо і тому подібне. Сольфеджіо, там потім ще було додаткове фортепіано, там треба було на фортепіано щось там ходити грати. Десь три рази був. То добре? За 5 років. Непогано. І я прийшов до викладачки, а вона мені каже: будеш ходити на віолончелі? Я такий: так. А я такий потім: мама, що таке віолончель? Та й так, але в принципі кльово, я сподобалось. В принципі непогано. Норм. А я... Добре, що не вулторна. А, ну так, тоді. Ні, жарти. Я познайомився зі скрипкою так само, чисто випадково, то моя сестра, взагалі, у мене рідна сестра і тато рідний. Це добре. Грали за фортепіано. Мама так само колись займалася музикою. Тобто вся родина. Я двоєрідна сестра грала на скрипці. І кожного разу до мене вони прийшли в гості, і я побачив скрипку, почув звуки ці, і сказав, що я хочу грати так само на цьому. І тоді мене віддали на скрипку. Я не знаю, я чи закохався, то вже давно було, я так не пам'ятаю. Але от результат ви бачите. Кажуть, що любов триває 3 роки, знаєте? Виходить, що це справжня любов. Вона вже дещо більша, ніж вона вже перевірена руками. У мене історія така, що... Мої батьки вирішили мене віддати в якусь таку... Роздихатися вирішили. Школу, спекатися, по-перше, а не здихатися. Мене віддали в... Є такі 4 школи в Україні, спеціальні школи з музичним нахилом. Тобто зразу можна... Тобто все було серйозно. В консерваторію. А без музичного училища. Я прийшов в школу, теж там здавав вступні екзамени. І директор, підходжу до директора, він такий сидить, такий думає, каже: ну що, на чому ти хочеш грати? На скрипці чи на віолончелі? А я почухав потилицю і кажу: скрипка, ні, давайте віолончелі. Я не знаю. Я не знаю, що то таке. Він каже: ну, тоді віолончелі. Я не був якби проти. Я директор просто каже: до вас там Михайло буде грати на скрипці, нащо тобі? Ти ліпше йди на віолончелі. Ти потім будеш мати рококо, і ви з Ігорем будете норм. Так, він виявився пророком, і це дуже класно. Було би кльово, знаєте, якби в музичних школах були такі капелюхи, як в Хогвартсі, які определяють там. Ти там сідаєш такий на крісло, одіваєш. Скрипка! Там одіваєш. Валторна. Тромбон. Але знаєте, у всьому є свої нюанси. От я знаю, що скрипка дуже часто призводить до якихось порушень спинних. Так, є таке, то правда. А ви думаєте, носити віолончель не приносить до сколіозу? Я не знаю. Ні, насправді. Не носила. Ні, насправді скрипка дійсно має більш неприродню постановку, ніж віолончель, так що...
Вони можуть тішитися скільки хочуть, зате бачите, скільки скрипка приносить. А ніколи на вулиці не стояли, не заробляли там з капелюшком? Він стояв. А вони сиділи. Тримали капелюх. Насправді, коли ми тільки починали з рококо, то ми, в принципі, експериментували пару разів. І, в принципі, можна сказати, що вулиця нас зробила такими, якими ми є. Ми вийшли з вулиці на сцену філармонії. Йоу. Ні, там щось там пробували на вулиці, грали. Людям подобалося. Справді, було, ну, ідея полягала в тому, щоб ми нашу музику несли в інші вослохацькі водоаудиторії, в які, можливо, там не захочуть буде відразу йти в зал, до залу, до філармонії, або ще кудись. І ми вирішили зробити тут експеримент і подивитися, як це зійде на вулиці. Такий собі перформанс, знаєте? В той час, коли ми почали такі виступи, то насправді дуже мало хто грав на вулиці. Ну, в такому складі точно ніхто. І результат був дуже класний. А тепер там грають на вулиці наші ці послідовники. Так. Ваші ученики. Послідовники. Послідовники. Ми нікого не вчимо. Це таємниця. Це таємниця? Так. А не плануєте, можливо, в майбутньому викладачами? В музичній школі? В музичній школі. Або відкрити свою школу рококо. Це цікавіше. Як варіант, знаєте. Я вам підкидаю ідеї. Знаєте, чесно, у чому ми ходимо в інтерв'ю? Тому що нам на кожному в інтерв'ю підкинуть якусь таку ідейку класну, яку можна потім мудро розвинути, правда? І це вас теж надихає. Так. Ну, слухайте, я вже дуже хочу послухати, як ви граєте, тому що коли ви тут розминались, репетирували, у мене прямо мурашки виступили по всім рукам, ногам. Я вам дуже дякую. Дякуємо. Хочу побажати кожному і в особистому житті, і в публічному житті успіхів, і зростати, Дякую. Тішити публіку. Давайте кожен щось побажає нашим телеглядачам, а потім вже, я думаю, найкращий подарунок буде – це жива музика. А чого я? Зразу перший. Я не знаю, я хочу вас послухати. Ви Володя. Пальму перший. Мені вони так 5 років вже кажуть, тому що ти Володя. Кохані наші телеглядачі, можливо, потенційні фанати, можливо, в нас же є фанати наші, коротше кажучи, всі люди, які нас дивляться і зараз послухають. Ми вам хочемо побажати гарної музики, завжди, щоб була весна, посмішки на обличчях, не така весна, як зараз на вулиці, а справжня, тепла, хай вона триває завжди, хай вам приносить щастя, живіть, кайфуйте. Буде отако це. Моя черга, так? Я хочу вам всім побажати, щоб ви постійно йшли за своєю мрією, щоб ви знайшли свою улюблену справу і попри все на світі, до присвячували її час, сили і подисвіє натхнення, тому що це вам рано чи пізно, але окупиться. А я хочу побажати всім і кожному, щоб ви акцентували свою увагу тільки на позитиві, а негатив весь пропускали повз вуха, не знаю, робіть, що хочете, але тільки на позитиві. Щоб всі думки були позитивними і щоб все було кльово. Клас, чудові побажання. Я сподіваюся, що так і буде у всіх. Тому що, знаєте, коли от багато людей щось бажають, то воно має таку силу велику і обов'язково збувається. Тому зараз я готова слухати цю прекрасну музику. Thank you.
Дивіться «Ранок на Телевсесвіті». Кажи швидко. Я не знаю, а що? Та що-небудь. Добре, спокійно. Угу. Давай, кажи щось. Та що, я щось не знаю. Боже. Я щось не поняв. Тільки ми мали на тебе подивитися. Я подивився. А я ні. А ти на себе дивишся. Що було погано? У той самий час. Починається. Знаєте, давай. Слухайте, якісна музика. Так, ще раз. Це в мене вже ступняк виходить, як тут у пацанів. Давай. Ну що ж, любі наші телеглядачі, ми дякуємо вам за увагу. І не забувайте вмикати «Ранок» на Телевсесвіті. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбук та Інстаграм. І ми бажаємо вам гарного настрою, мирного неба над головою. Любіть одне одного. І нехай кожен день буде ваш день. Па-па!